Щороку, збираючись на концерт Київської дитячої філармонії циклу «Викладачі дітям», різдвяні музичні зустрічі, педагоги прагнуть обов'язково щось новеньке взяти до свого репертуару. Тим більше скарби класичної, народної, сучасної музики в жанрі, скажімо, зимових різдвяних образів не вичерпні. І так само кожного року велика конкуренція, велика робота потрібна для того, щоб вийти переможцем із прослуховування і взяти участь у такому концерті. Фортепіанний дует «Аванті» щороку, я не помилюся, якщо так скажу, бере участь у концертах циклу «Викладачі дітям». І щороку щось цікаве нове презентує слухачам. Ось і сьогодні ми з вами не тільки послухаємо фортепіано, але й почуємо голоси ексклюзивних, виготовлених самими музикантами, ударних музичних інструментів. Американський композитор Лерой Андерсон «Прогулянка на санчатах» виконує фортепіанний дует «Аванті» дитячої музичної школи номер 8. Надалі